Близькі мене поправили пальцями тут. Не сказали, ваш без м'яса об'ємніший, вийшов дуже добрий. Мені напхали начинки до піар. У мене твердий? Ні, в тебе не такі великі. Мене... Пече. Але маленький. Тако. На район, на екватор до Синка, бо мали собі термосадку купити, хочу на ручку тормозну. І от тут нас Саньок зустрів. Що Саньок, які новості? Новості. Я не знаю, що сказати по цьому поводу, дочка. Це новий етап до бікфліпа, мабуть, так? Ти взяв мою здорочну руку на глазур альбумін, 5%. Це нього пригарував? Так. Альбумін – це кров, типа. Альбумін, щоб ти розумів, кокосова стружка, глазур там якось. Коротше, гематоген – це кров, коровіч, а я не їм. Все, милий, буде нормально тепер? Тільки відомити треба. А наш так багато купив метр? Ну, бо тільки метрами продаємо. Мели їсть кров, а в тебе ще снікерсі? Та ладно, типу, їж. Я думав, куди взяти, але... Та ні, їж. Їж. Коротше, Мели, завтра ми вирішили приїхати в ліс тиха покатати. Саня, їдемо? Можна, напевно. Ми приїхали, на ювілейне. До Сані на район. І тут за екватором. Санька дуже класне місто, щоб вчитися фейки або менуал. Не вчиться, а коли вже вмієш, хуярить до хуя на фейках. Ну, типу того. І ми вирішили з Мелоєм зробити міні-змагання. Хто приїде повністю всю цю дорогу, вона дуже велика. О, аж до кінця, до поля. Дивись, правий рівень, це проїхати на фейках по цій, блядь, по чорній полосі між двома красними. Ні, це з'їхати хоча б всю горку. Тут метрів... Можна. Скільки метрів тут, як думаєш? 200? Десь 150. Десь так. Саньок буде знімати. Стой. Пацандри! Давай! О! Мішаня перший валить! Давай! Оп! Милий десь там не видно ніхуя. Давай! Все, милий, давай вниз! Мали вирвайте, брат! А, все! Чувач! Мелой, давай! Потопив! І мело я збить тупо, давай, їбаш! Оп! Все, попытка окончена, перша пройоб! Давай, Мішаня! Оп! Машина не бачить. Рекорд мировой. Блять! Прям як я їздити. Давай! Оп! Все норм. Нормально. Давай, йдеш на победу. Їдь! Не зуйом. Блять! Я не можу назад глянути. Мелой лайфганг! Повний розколбас. Їдь давай! Мелой, давай на победу йди! Що ти біля мене їдеш? Та я не...
Довго там? Ні! Давай! Малину! Ну, почти чуть-чуть! Почти кінець! Це вздроч, це розхитування. Оп! Ройку сказати ні? Я думав, ти вписуєшся. Ба, ти знаєш, там машину вбрали? Та, блін, не описуватися думав. Я просто подумав, не знаєш, я бачив, що блок. Тобто за метр... Двоє, блядь, сука, їдь! Їдь! Давай, гулі ти мочи! Моч, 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 моч! Я хотів видержатися. Ой, блін. Садя, блін! Ще мона, мона, мона. О! Мощно! Мале, давай! Оп! Викатив! Але мале я більше! Мале виграв! Стоп! Тепер професіоналізм покаже Саня в себе на районі, в тебе преимущество. Сань, ти в себе на районі, в тебе преимущество. Ти маєш... бровку, охуєнний трюк. Давай, ти маєш фейки лучше всіх показати. От там з білих ящиків можеш пихатися. Я, стой, Сань. Блін. Та все, давай тебе буду лучше пихати. Ні, трохи вдрач. Бо тобі не вийде. Сидя фейки. Настільки круто буде. Та не врізайся, ти мені так колесо проб'єш. Надо помаленьку під'їжджати, пихатися треба сильно, не врізайся сильно. Та не врізайся, не їдь в ровку так сильно. Не шатай мені рулю, тупо врізайся. Під'їдь ні, ти прям стукаєш, ти решат, під'їдь на маленьких скоростях, вообще, єлі-єлі, не врізайся. Або присі весом всім відпихнись. Ні, він тебе відпускає, він тебе вже не держить. Та ніхуя, типу, блядь. Я тобі кажу. Давай, давай. Давай, Саньок, назад, назад. Та воно зразу на кону. Дивишся, там третє щось. Рукою, панхенд. Та ні. От, поїхали. Поїхали на рекорд. Маю, навіть так стукає. Больно. Больно слухати, Саня, як ти мучиш байк. Ідемо домо. Саня, тобі з палета треба пригнути для жесті з тим колесом. Миха, ти не хочеш поговорити? Саньок просто... Саньок, тебе дожне. Його треба провести, бо йому спати вже пора. Вже 9 годин. Я по тій стороні буду. Я по маленькій. Ого! Але було лучше. Давай, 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 давай. Але зато фейки як вчаться, самі по собі їдеться і все. Даже не думаєш про фейки. Їдеш, але їдеш. Ага. Єп. Відео не виходить, легше це далі. Давай. Мене раніше займався легкою атлетикою в школі, так? Ти мені сказав? Не в школі, я ходив на курси легкоатлета.
Був бігуном. Так, да, бігав. І тут якраз спринт хороший, щоб пробігтись. Да, о! Що ти? Болівальниці вже знімають майки. Давай! Є! Це, коротше, 25 гривень. Ну, які на два кулька хватить. То бери два кулька бубліків тоді. А пряники 15, а бубліки 12, да? Mm. То хватить на пряники. Бери кілограм пряників, кілограм бубліків. Добре. І поділимо пополам, якщо заходимо. Добрий вечір. А ламані бубліки у вас є? Ламані бубліки є у вас? О, добре. А печенье? Кабан, ёпну. Тут нічого не видно на відео десь. На, маленька, тобі ще. На, будеш? Понравилось? На. Бери, хочеш ще? Котик, кіцечка. Ні, собака, не злись, собака. Подружись з котом, будь ласка. Не злись, котик. Просто кот не буде бублік, але він чорний гарний. Кот, ти будеш бублік? Коти хіба таке їдять? Ні, бач, не їсть. Котик, кисіч. Чорненька така. Сначала понюхала. Ох, блін, собака, чого ти... Чого ти згавкаєш? Злякала мене. Кіця, вибач, бач, собака зла. Кіця прийшла до собаки, хотіла дружити, а собака нагавка. Ви йде далі до собаки. Але кот якийсь такий, да? Кс-кс-кс. Ідись так, кс-кс-кс. Пошлі. Кс-кс-кс. Та не йди до того собаки, кс-кс-кс. А їсть бубліки. Кіць. Собака нападе, диви. Кс-кс-кс-кс. Йдемо, молока тобі дам. Кс-кс-кс. Кажу підписчикам, які бублики. Це, коротше, пів кілограма. Підписчика. Пів кілограма на 6 гривень. Що ти смієшся? Я тобі на мішку казав. Це, ну, почекайте, дайте мені стати відео на мене. Коротше, це на 6 гривень. Пів кілограма бубликів. Пів кілограма. Коротше, це мама їсть тут. Я придурок? Чо? Знімаю ти. Це ж не тебе. Той дурачок знімав. Мішель – це Мішель, а Міша по-французьки – це Міша. По-германськи Міша – це Міша. Майкл – це Майкл, Міша – це Міша, Мішель – це Мішель. Це власна назва, яка не переводиться. В школі треба було вчитися. Не знаєш, що синьок по лисів, то я вирішив провіду тебе. Сразу різко. Серйозно? Ну. Тобто вітамін не вистачає. Вони больні нічим. Кров здавав.